Shalom mi ti soutenu, administratier, directeur du Fadachin. Ось ціна старця і важливий день для всіх нас. Приймить вітання і посигна іноземні сюрганці Кудовичого об'єднання. Ми вам безпочно дякуємо за вашу працю, ентузіазм, терпіння, мудрість, талановість і духовність. Сьогодні залишаються в цьому університету ми хотіли б від широкого серця привітати і подякувати нашим талановцям і мудрацьким викладачам. Ви завжди будете в нашому серці. Викладач повертається до вічності, ніхто не може конкретно сказати, на якому етапі життя зачитується його зір. Його благородна місія порівнюється з мистецтвом, яке дарує нам, студентам, справжнє натхнення і веде за собою до світла. Дякую. Наша мама! Шановні наші слухачі, цей проміжок часу, який ми були поряд з вами, а ви поряд з нами, він залишиться завжди у наших серцях. І я думаю, у ваших серцях.